Дорогі українці, до мене звертаються журналісти, волонтери і громадяни зі скаргами на те, що на дорогах створено занадто багато блокпостів. І це ускладнює евакуацію людей з районів активних бойових дій і доставку гуманітарної допомоги. Блокпост призначено для охорони важливих доріг, які ведуть до міст та населених пунктів, а також важливих інфраструктурних об'єктів. На блокпостах здійснюється контроль за рухом транспорту і людей. Тому у воєнний час без них ніяк не обійтись. Наразі Національна поліція України та Збройні сили спільно з територіальною обороною та за підтримки профільних міністерств проводять оптимізацію кількості блокпостів на автошляхах України. Вважають цілком обґрунтованим перевірки документів і автотранспорту на в'їздах у міста. При цьому на виїзд перевірка буде лише вибірковою. Тож найближчим часом буде створено перелік актуальних блокпостів. А всі, які до цього переліку не увійдуть, будуть прибрані. У такий спосіб буде покращено пересування транспортних потоків всередині нашої країни. Це заощадить час, пальне, а головне – сили і нерви людей, як цивільних, так і військових. У кого виникатимуть проблеми проїзду через блокпости, телефонуйте 102. Тримаємось. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!